Найбільше подарунку зраділи діти, які живуть далеко від школи у селах Дубище, Новодубище та Заставки. Щодня вони добираються до вулиці шкільним автобусом. Стара машина часто густо підводила, тому новий автобус був вкрай бажаним. Обласна влада якраз працює над оновленням автобусного парку. В цілому 100% охоплено підвезення наших діточок до школи. Сьогодні автобусний парк налічує 364 одиниці. Сьогодні йде оновлення, ця програма буде в нас і надалі діяти, тим більше, що з державного бюджету знову заплановані кошти. І не тільки будуть нові автобуси, а буде оновлено за 2 роки весь старий парк. Хоча на сьогодні скаржитися серйозно немає на що. У Михайловецькій школі, куди очільник краю завітав без попередження, вразила усіх. Адже школа ще не готова до опалювального періоду. Через певні труднощі із проходженням платежів не було можливості завершити роботи у котельні. Для нас важливо, щоб розпочався на сьогодні опалювальний період. Ми попробували батареї і вулиці, і в тих Михайлівцях, де сьогодні ще тепло не подано в зв'язку з реконструкцією котельні, щоб наші дітки навчалися в тих умовах, які передбачені чинним законодавством. Коли температура повітря вже знижується нижче плюс 8 градусів, мають бути надане тепло в усі соціальні заклади. Таке завдання сьогодні поставлено перед керівниками усіх районів міст. До 15 жовтня котельню у Михайловецькій школі обіцяють довести до ладу. Як позитив, посадовець відмітив те, що в закладі реалізовано проект, який фінансується Європейським Союзом. Місцевий розвиток орієнтований на громаду, за допомогою якого в школі замінили на пластикові усі вікна.